Цивільним законом дуже просто питається, якщо нема війни, чого ти взяв зброю, чого ти стріляєш, з якої підстави, чисто підстави. Ось і вся купця того. Ви вважаєте, держава не опікується, да, ветеранами? Абсолютно не опікується. Я говорю, допустимо, то, що хоч чуть розпочали, що хоч почали давати громадянство, тепер вже за Зеленського, за Порошенка взагалі ігнорували, притягували кого тільки не ліньки за до кримінальної відповідальності за участь у тих, здавали тих, хто воював за нас, допустимо, інгушам. Тумгоєва здали Росії і такий не один. Розумієте? Держава, фактично, наша держава, наші правоохоронні органи особливо, працюють на Росію. Це я можу відповідально, авторитетно сказати, за це відповідаю. Адвокат Макар. Адвокат Іван Макар. Макар. Колишній айдар.